Час новин на 34-му телеканалі. Головні події четверга в деталях від наших журналістів. У студії Євген Коптєв. У Кривому Розі півтисячі будинків без опалення. Тепер через пориви в тепломережі. У Дніпрі водій збив дівчину та постраждало в лікарню не довіз, а викинув за кілька кварталів. Жінок на роботу, а гроші на няню. Чи насправді урядовці позбавлять матерів виплат на дітей? У Кривому Розі півтисячі будинків досі без тепла. Все через пориви у мережі. Чиновники заявляють, більшість аварій сталося на трубах теплоцентралі. Це одне з двох підприємств, які опалюють Кривий Ріг. Компанія запустила всі котельні лише цього тижня, коли почалися морози. Холодна остивша труба, ночі мінус, в трубі температура 0 плюс 1 градус. Начали подавати теплу воду, лопнула, розмерзнулась, хлопнула, вилетіла і так далі. Непосредственне поручення сьогодні зняти, або навіть не зняти, а допомогти і теплосеть, і водоканал, зняти техніку, зняти людей, поставити бригади і допомагати теплоцентралі. На Дніпропетровщині без тепла також Павлоград та Кам'янське. Загалом в Україні замерзають понад 20 міст. Тамтешнім очільникам прем'єр-міністр Володимир Гройсман пригрозив відставками. Важко підготуватись з квітня місяця нормальну теплосистему, щоб запустити людям тепло і у людей не було стресу і всіх цих випробувань. Вже повноваження дали. А якщо мова йде про те, що якісь мери не вміють це зробити, будемо звертатися до парламенту, відсторонювати їх від займаних посад. Збив, затягнув у машину, а після викинув на безлюдній вулиці. У Дніпрі під колеса Лануса на євро-номерах потрапила 30-річна жінка. Допомогти потерпілій чи викликати швидку очевидці не встигли. Більше про ДТП розповість Юлія Звягінцева. 8 ранку скрип, гальм та гучний удар. За словами свідків, дівчину збили ось на цьому переході, а знайшли її травмованою за два квартали звідси. Цю ДТП на проспекті Івана Мазепи бачили десятки людей. Марина – одна із свідків. Каже, стояла на переході, коли Ланос на євробляхах пронісся на шаленій швидкості. Я побачила в метрі від себе дівчину, яка або не побачила машину, або машина була з великою швидкістю. Вона пішла переходити дорогу. Я бачила, як її збили, як її підкинуло, і вона упала йому на капот. От іспугу відвернулася. Но когда через несколько секунд я повернулась, я уже не увидела ни машины, ні дівчини. Знайшли постраждалу за два квартали від місця аварії. Катерина згадує, того дня вранці вона йшла на зустріч з подругою. Після удару водій закинув її у машину та поїхав геть. До лікарні, каже, не довіз. Починають потихоньку в пам'яті спливати такі фрази, що вроді як я з цим чоловіком розмовляла, що я спрашувала, куди ви мене везете. Ну, як би, в принципі, в відповідь, що я слышала. Успокойся, ты не в адеквате, угомонись, ну, как бы, то бишь, где-то в таком плане. Уже все, что более отчетливо, как бы, я помню, это с того момента, когда уже приехала скорая. Швидку викликали перехожі, туди ж під'їхав родич дівчини. Она позвонила сначала знакомым своим, потом позвонила отцу, несла полную несуразицу, не могла объяснить, где, что, как, очень сильно плакала. То есть после чего все встревожились, но с горем пополам она рассказала, точнее увидела улицу, где находится, и сказала улицу и дом, где мы ее в дальнейшем и нашли. Зараз стан Катерини стабільний, кажуть медики. У лікарні вона пробуде щонайменше місяць. Попереду тривала реабілітація. Состояние ее средней степени тяжести соответствует тем повреждениям, которые она имеет. То есть черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, перелом зубов, перелом костей таза слева. Перелом в області правого коленного суставу. Пост про ДТП рідні потерпілої розмістили в інтернеті. Відгукнулися небайдужі, які вказали на винного водія. Раніше він вже притягався до адміністративної відповідальності. Тепер у поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі поліцейські встановили особу водія, який керував транспортним засобом. Автомобіль слідчі вилучили та судом на нього накладений арешт. Наразі досудове розслідування триває, проводяться слідчі дії. Вже допитано 7 свідків ДТП. Водієві може загрожувати кримінальна відповідальність, максимально у вигляді обмеження волі на строком до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на цей же срок.
Патрульні кажуть, якби не допомога людей, водія машини з євробляхами не знайшли б. Євробляхи, так звані, це взагалі складність для патрульних, тому що ми не знаємо, кому може належати автівка. Вона може належати іншій взагалі особі, а не тому, хто вчинив правопорушення і вчинив ДТП. Багато є випадків, коли люди на євробляхах взагалі залишають на місці автівки і зникають. Доки триває слідство, правоохоронці та родичі Катерини шукають свідків ДТП. Якщо ви маєте бодай якусь інформацію щодо аварії, просять звернутися до поліції. Юлія Звягінцева, Сергій Гончар, Віталій Правдюк. Деталі. 3,5 тисячі гривень – стільки українцям коштуватиме новорічне застілля цьогоріч. І це за найскромнішими підрахунками. Частування для 6 дорослих стане на 600 гривень дорожчим, ніж торік. У меню – 3 пляшки шампанського, пляшка коньяку, традиційний салат олів'є, а також холодні гарячі закуски. За рік найбільше додали в ціні сирокопчені ковбаси, твердий сир та риба. Вартість спиртного зросла на чверть. Чим з продуктів можна запастись заздалегідь, аби зекономити? Поради маркетологів у нашому наступному сюжеті. Більшість українців зустрічають Новий рік у великому сімейному колі. Тому на святковому столі економити не збираються. Десь 1,5-2 тисячі, мабуть. Це взагалі на новорічний стіл. На скільки чоловік? На троїх. Баранню ножку точно запікати буду, утка буде. Для двоє діток, там дітський стол якийсь, такий дієтичний, дійка, ну, тобто курятина, м'ясо. Потрачу немножко більше, ніж звичайно. М'ясо обов'язково холодне, ковбаску самі робимо, хоч невеличкий кусочок, але для себе зробимо. Да, це, да, завжди запікаємо кусочок м'яса. От так, зараз менше купляємо, а на Новий рік і на Рождество постараємося, щоб щось було в нас. Ближче до Нового року ціни підуть угору, запевняють торговці. Особливо відчутно подорожчає м'ясо. Кожен рік перед Новим роком ціни ростуть. Спрос піднімається і піднімаються ціни. Німного не буде. А от продавці овочів і фруктів ціни накручувати не збираються. Такі самі залишаться, які є. Я думаю, не буде такого сильного. Людей взагалі немає на базарах. Я думаю, особа різниця не держана. Меню цього нового року буде дорожчим за торішнє мінімум на 20%, підрахували маркетологи. Якщо в звичайній житті для нас борщовий набор – це показатель стоїмості, то к Новому року це якраз індекс олів'є. А цей індекс подорожає на 20-30%, в основному за счет того, що подорожає м'ясо. М'ясо, м'ясні продукти, може бути курятина. Ну і, скоріше всього, подорожають яйця. Аби заощадити, експерти радять запасатися продуктами заздалегідь. А от із купівлею алкоголю, підкреслюють, квапитися не варто. На нього у супермаркетах зазвичай пропонують передноворічні знижки. Юлія Шевченко, Владислав Паливода, Тарас Мишак. Деталі. Тисячі бізнесменів, банкірів, інвесторів з 20 країн світу. У Дніпрі розпочався економічний форум. Торік він проходив у нас уперше. Тут учасники обмінюються ідеями, домовляються про співпрацю. Як результат, до області зайшли кілька іноземних інвесторів. Вони разом із українськими підприємствами вже рік реалізують великі проекти. Эти форумы всегда рождают идеи. На прошлом форуме было объявлено о том, что компания ДТЭК вместе с китайской компанией будет строить третью по мощности солнечную электростанцию в Никопольском районе. А в следующем, в феврале следующего года эта электростанция уже заработает, сейчас строительство в самом разгаре. На прошлом экономическом форуме было объявлено о начале строительства биогазовой станции на сточных водах Днепр-водоканала в Днепровском районе. Сейчас это строительство в самом разгаре. В феврале-марте следующего года эта биогазовая станция, первая подобная в Европе, уже заработает. Мы уверены, что по итогам этого форума будет объявлено о старте еще нескольких инвестиционных процессов, к которым имеем отношение и мы, и наши коллеги из областного совета. Мы домовились с нашими украинскими партнерами, что будем больше интенсивно развивать співпрацю із конкретными регионами. И саме тому зараз мы находимся у Дніпропетровской области. Вашу область мы сприймаем как индустриальное сердце Украины, и тому мы знаходимо тут великі можливості для наших компаній, як у сфері промисловості, так і енергетики, машинобудування та охорони навколишнього середовища. Наприклад, тільки із Чехією щорічний товарообіг складає понад 2 мільярди гривень, а в Україні працюють майже 250 чеських підприємств. Область приваблює інвесторів із інших країн, кажуть економічні експерти. Це підтверджують і чиновники, і статистика. Сьогодні
Наш край дає 11% ВВП. Сьогодні на території нашої області один з найбільших показників ВВП на душу населення. Сьогодні підприємства і економіка нашої області мають плідні, широкі, дуже такі результативні контакти із з країнами Європейського Союзу, із іншими світовими партнерами. І це дуже високий потенціал, який має наша область. Наразі Європейський Союз разом з нашими українськими партнерами. Ми спільно реалізуємо дуже амбіційну торгівельну угоду. І мета цієї угоди полягає у тому, щоб поступово залучити та наблизити Україну до єдиного економічного простору, єдиного економічного ринку Європейського Союзу. З нянею та без декретних. Соцмережі вибухнули. У Кабміні хочуть скасувати виплати на дитину і вигнати матерів на роботу. Натомість даватимуть по 1500 гривень на няню. Що з цього правда та у скільки обійдеться вихователька для немовляти, дізнавалась Анастасія Катаєва. Папа! Молодець. Волені двоє маленьких дітей – місячна Марта та дворічна Аліса. Жінка-мати-одиначка говорить, через нестачу грошей думає вийти на роботу з декрету раніше. Денег, которые дает соцпомощь, ну, этого недостаточно. Для ребенка надо очень много. И самые свежие продукты. И если бы была возможность нанять няню и выйти на работу, то, конечно, да. Проте послуги няні коштують забагато, вважає Олена. Марика, давай 5. Яна няною працює 2 роки, доглядала і немовляти, навіть двійнят. Зараз опікується дворічним Марком, з ним проводить по 10 годин на день. Разом малюють, граються та навчаються. Одна там сім'я бачить няню, що вона і убирає, і готовить. Друга сім'я бачить, що тільки уход за дитином. Це одежда, готовка, ну і непосредственно сам дитина, його розвиття. Ну, робота няні – це наскільки позитивно, ну вони ж, вони самі от круті, самі чисті. Коштують послуги няні від 40 гривень на годину. Місяць роботи ж у п'ятиденному графіку обійдеться щонайменше у 8 тисяч. За постановою Кабміну, з 1 січня в Україні за нянь платитиме держава, проте лише частково, в місяць по прожитковому мінімуму на дитину. Та для цього няню треба офіційно взяти на роботу. Отримає ці гроші родина лише у кінці року. Тобто, якщо няня працювала з дитиною усі 12 місяців, то разова компенсація складе майже 20 тисяч гривень. А от у соцмережах зчинився бум. Батьки скаржаться, мовляв, держава тепер виганяє мам з декрету і скасовує виплати на дитину. Нинішня власть, закладывая бюджет на Новый год, решила, что мамочки слишком много сидят в декрете. Будет так. Родила, месяц отошла и будь любезна. Газуй и паши на радость дяди. А держава будет компенсировать 1500 гривен на няню. Вы уже слышали новый закон. Теперь никакого декрета. Няня на 1500 гривен. А вы работать. Я на секунду представил, когда женщина придет на работу с грудничком. Та у Кабміні цю інформацію спростовують. Міністр соцполітики запевняє, можна навіть на роботу не виходити і наймати няню для допомоги матері. Хоче мати няню у відпустці – буде няня у відпустці. Хоче вийти на роботу та мати няню – буде така можливість. Державна допомога у сім'ї залишається, а якщо захочуть скористатися такою опцією, як муніципальна няня, то це додатковий бонус. Як все оформити за законом, в обласному департаменті соціального захисту поки не коментують. Мовляв, від Кабміну ще не отримали жодних роз'яснень. А тим часом няні та матері рахують, на 8 тисяч чистого доходу вихователькам доведеться сплатити ще 2 податки. От 15 до 20% няня обязана виплачувати годових государству за те, що вона офіційно працює няней. І, по суті, це ті ж приблизительно 1600 гривен компенсації, які отримує сім'я за няню. Оксана Воронова вважає, що таким чином держава намагається узаконити професію няні. А от в інших країнах світу матері у декреті не засиджуються. Наприклад, у Сполучених Штатах мають усього 3 місяці відпустки на вагітність та пологи. І ніяких грошей за цей час родина не отримує. В Австралії ж і взагалі немає декрету. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський та Євген Лопатніченко. Деталі.
Вони втрачають здоров'я, але не віру в краще. Подружжя Федоренків із прифронтової Курдюмівки вижило після обстрілу, проте стареньких підкошують хвороби. Досі вимушені переховуватися в підвалі і не знають, як зимувати. Через скруту житло опалюють сміттям. Їхню історію розкажуть наші кореспонденти. Я як предвидів, глибокий підвал зробив. Цей підвал Володимир Федоренко копав іще замолоду. Тоді навіть подумати не міг, що тут буде бомбосховище. Тут приготовлена рукавиця на всякий случай. От лопата, лом, якщо завалить. Селище Курдюмівка майже на лінії фронту. До Майорська та Горлівки лічені кілометри. Снаряд ліг, вон возле столба, там яма. Руки Володимира Петровича безупинно тремтять. Хвороба Паркінсона – наслідок нервового потрясіння. У дружини стався інсульт. Скоро не приїхала, ми її не дождалися. Муж, якраз машина у нас була, на машину бігом увез в больницю. От це, якщо б не муж машиною, я б, мабуть, не дожила б. Пізніше лікарі виявили в чоловіка захворювання судин. Було всі 4 вени, які ведуть к серцю, забиті. На 90%. І сказав врач, вам срочно треба операція. На операцію Федоренки витратили чимало грошей, тож тепер зимуватимуть без вугілля і з дірявими вікнами. Мусор весь, який можна, мішки складаємо, топимо. Зимою у нас в домі температура вище 14 градусів не піднімається. Нічим підняти її. Вимушені відмовлятися навіть від найпотрібніших продуктів. Від голоду пенсіонерів рятує господарство та гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Крім Ріната Ахметова, ніхто не допомагає. Дякую йому. З самого початку, з перших днів війни, допомагає людям. Допомогу Ахметова доставляють у 85 населених пунктів на лінії зіткнення. Продуктові набори на Донбасі отримують багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, пенсіонери. Завдяки такій підтримці врятовано понад мільйон людських життів. Рінат Ахметов, дуже благодарний ми йому за те, що він дає цю допомогу нам. Тому що складно виживати. Федоренки усе подружнє життя прожили в цьому селищі. І попри труднощі сподіваються на краще. Вірять, що мир незабаром повернеться. Наталія Луба, Оксана Корчма, Олексій Селівон. Деталі. У лікарні Мечникова оглянули 40 людей з порушеннями зору. Акцію приурочили до Міжнародного дня сліпих. Пацієнтів безкоштовно обстежив офтальмолог. Кожен міг здати кров, скористатися послугами томографа та пройти УЗД. Подібний медогляд в обласній лікарні проводять четвертий рік. К нам приїхала група сліпих людей, які не можуть самостійно передвигатися ні в транспорті, вони не можуть самі піти в аптеку, вони самостійно не можуть обратитися до врача. І руководитель організації слабовидящих Василій Горбенко разом з нами організували велику акцію. В лікарні Мечникова стала традицією допомагати самому ущемленному кругу населения Днепропетровской области, тех, кто больше всего требует нашей медицинской помощи. Предложили пройти врачей, мне интересно мнение услышать. И все в одном месте, на одном этаже, и обследование, и врачи все. Просто ходишь по кабинетам, не надо бегать по этажам или в других больницах быть. В нашій області проживають більше 2000 людей зі слабким зором. За день прийняти всіх пацієнтів неможливо, тому у грудні мечниківці проведуть іще кілька прийомів. Ну і на цьому випуску завершено. Всі новини вже на нашому сайті. Залишайтеся із деталями на 34-му телеканалі, якщо хочете знати ще більше.